подій України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю сьогодні у випуску. 10-та, передвиборна. Депутати зібралися на нову сесію і одразу пересварилися, коли працювати почнуть. Її пішли. Уляні Супрун заборонили виконувати обов'язки міністра охорони здоров'я. Хто і за що? Небачена щедрість. Італійський уряд платитиме гроші всім, хто їх не має. Скільки і за чий рахунок? Скандальне м'ясо. Європа відмовляється від польської яловичини через відеозбійні. Що на кадрах? Де вони наступного разу? Без води нині половина Одеси. Це більше, ніж півмільйона людей. Причина – масштабна аварія на водогоні, що сталася напередодні. Ліквідувати її ремонтники не можуть. І досі чому, дізнавався Андрій Анастасов. Трубу на Ліздорській дорозі прорвало напередодні опівдні, проте розкопувати місце аварії комунальники почали лише пізно ввечері. На підприємстві «Інфоксводоканал» пояснюють, заважала ось ця рекламна конструкція. Чекали, поки її демонтують. Крім того, за попередньою версією, саме цей бігборд і спричинив аварію, нібито продавив водогін. У рекламній компанії це заперечують. Рекламна конструкція знаходиться в 10-15 метрах від пориву. Наша рекламна конструкція встановлена по всім законодавчим актам, по всім законодавчим нормам. Протягом ночі робітники так і не змогли знайти місце прориву. Аварійні роботи виявилися більш складними, ніж очікували. Довелося навіть перекрити водопостачання у трьох районах міста. А це півмільйона людей, майже половина населення Одеси. Для проведення аварійних робот «Інфоксводоканал» канал вынужден был приостановить работу двух насосных станций. Когда мы докопаемся до трубы, мы сможем сказать, на какой глубине находится само повреждение и как быстро оно будет ликвидировано. Місце пошкодження труби виявили лише о 5 вечора. Тим часом величезні черги вишикувалися в Одесі біля бюветів, адже там можна безкоштовно набрати артезіанської води. Поэтому получается, вот все ломанулись в бювет. Ну, хорошо, постоим, поговорим. Обсудим. Очень большие емкости приносят, очень долго. Вот уже 30 минут мы стоим, еще час 30 будем стоять. У водоканалі розраховують, що зможуть ліквідувати аварію сьогодні до 10-ї години вечора. Тоді ж, чи трохи пізніше, має з'явитися і вода в будинках. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Відновити водопостачання вже сьогодні ввечері обіцяють і в Бердянську. Про це заявили в мерії. Нагадаю, аварія на колекторі сталася ще 27 січня. Без води залишилася третина міста – майже 20 тисяч людей. Для перекачування стоків комунальники запустили тимчасову трубу і подали воду в квартири. Та поки тривали роботи на одній ділянці, на іншій сталася нова аварія. Водопостачання знову припинили. Сьогодні комунальники закінчують прокладати ще одну тимчасову трубу для скидання на частот. Замінити доведеться щонайменше кілометр трубопроводу. Перспективи ми планів не строїмо, тому що це аварійна робота, яка не може бути просчитана в минутах і в часах. От навіть зараз, коли ми прокопали, підняли плити для укладки временного трубопроводу, ми побачили промоїну, яка образувалась від згнившого переходу к чугунного коллектора с напорного коллектора. И мы его будем сейчас по ходу ремонтировать. Комунальні послуги геть ніякі, натомість рахунки захмарні, а платити людям нічим. Тож борги накопичуються і суми вже космічні. Наприклад, лише за спожитий газ українці заборгували майже 30 мільярдів гривень. Такі дані Держстату. Експерти ж попереджають, «Нафтогаз» і далі буде затягувати комунальні паски. Продовжить тему Даніл Снісар. Своєрідний рекорд з накопичення боргів за блакитне паливо у січні встановила Дніпропетровщина. Область завинила «Нафтогазу» майже 2,8 мільярда гривень. Значний борг перед газовим монополістом і у жителів Харківської області – 640 мільйонів. Ще 577 мільйонів НАКу мають сплатити газовики Миколаївщини. Таке зростання обумовлено тим, що в минулому році
Природний газ подорожчав на 24%. При цьому доходи населення за цей період суттєво не збільшилися, що призвело до зростання саме поточної заборгованості населення. Суттєву роль у збільшенні боргів, на думку керівників облгазів, відіграли субсидії. Точніше, їхня відсутність. Кількість отримувачів допомоги на комуналку цього опалювального сезону зменшилася удвічі. Так, у Дніпропетровській області сума субсидій на оплату блакитного палива «Дніпропетровськгазу» знизилась з 2,7 мільярдів до 1,8 мільярдів гривень. В прошлом отопительному сезоні їх кількість составляла 540 тисяч абонентів. В этом 255 тысяч абонентов. Два раза произошло сокращение. И это сокращение произошло не за счет увеличения или улучшения материального положения наших клиентов, а за счет изменения в правилах предоставления субсидий. К чему это приводит в итоге? Уже говорили о том, что основную часть денег, которые поступают от населения, мы оплачиваем оптовому поставщику природного газа, это НАК «Нефтегаз Украины», и это приводит к несвоевременным платежам. А вот у «Нафтогазі» эти проблемы полностью перекладывают на региональные газовые компании. Минулого тижня голова НАКу Андрій Коболєв звинуватив газовиків у махинаціях с тарифами, из которых, до речі, держпідприємство отримує 90% від суми. Втім, звинувачення так и залишилися припущеннями у вигляді публікації у Фейсбуці. Та газовий вентиль українцям НАК все ж вирішив прикрутити, пролобіювавши зменшення у кілька разів норм споживання газу для домогосподарств без лічильників. Відповідно до анонсованої норми споживання по категорії споживачів, які споживають газ на газовій плиті без приладу обліку, новий норматив становитиме 3,29. Було дослідження, розроблено профільним інститутом «Укрінденерджпроект» у 2015 році, яке було оновлено у 2018 році. Дані про середнє фактичне споживання по цій вибірці побутових споживачів складає в середньому на плиту 6,64. Тобто ми бачимо, що норма, фактично, яка анонсована або прийнята урядом, тексту ми, я кажу, досі не бачимо, вона є заниженою більш ніж у два рази. Раніше газові компанії вже скасовували подібні розпорядження через суди. Такое решение правительства будет опротестовано, так или иначе, потому что на рынке будет продолжать собираться несанкционированно потребленный, неоплаченный объем газа, то есть будут продолжать расти взаимные долги, что крайне негативно будет отражаться в целом на финансовом состоянии отрасли, как самого НАК «Нафтогаза», так и облгазов, которые занимаются поставками этого газа. Якщо ж нові зменшені норми набудуть чинності, споживачам, у яких відсутні лічильники, доведеться готувати їжу на плиті з секундоміром у руках. У разі понаднормового використання блакитного палива ціна за побутовий газ зросте до рівня промислового. Даніл Снісар, Василь Миновщиков, подробиці, телеканал «Інтер». Поки в Україні значованою швидкістю підвищують тарифи, в Європі з небаченою щедрістю збільшують соцвиплати. Лише вчора Німеччина оголосила про намір підвищити базовий дохід малозабезпеченим майже до 1000 євро на місяць, а сьогодні з подібною заявою виступила Італія. Які перспективи у цієї схеми, знає Світлана Чернецька. Справжнє шоу організували в Римі, не гірше за презентацію нового айфона. Понад півгодини на сцені заступник прем'єр-міністра Італії Луїджі Ді Майо розхвалює нову схему базового доходу громадян. Позаду нього таємнича підставка, на якій щось заховано під накидкою. Сьогодні я з гордістю представляю вам першу картку базового доходу громадян в історії Італії. Перша з 3 мільйонів. Ось вона. Гроші для безробітних та бідних – це була одна з передвиборних обіцянок руху «П'яти зірок». І уряд вважає цей крок революційним, мовляв, інші країни навперебій вивчатимуть цю реформу. Що бідніша людина, то більше грошей їй дадуть. Аж до 780 євро на місяць. Приміром, якщо є будинок чи пенсія, сума може бути меншою. Близько 3 мільйонів італійців отримують ось такі картки. Для безробітних є умова перебувати на обліку в центрі зайнятості. Якщо вони тричі відмовляться від пропозиції з працевлаштування, автоматично позбудуться права на державне утримання. Втім, схему вже піддали критиці, зокрема через неефективні центри зайнятості, особливо на біднішому півдні країни.
Для мене немає роботи. Те саме було з моїм батьком. Він перебував на обліку в центрі зайнятості понад 30 років і жодного разу не отримав телефонного дзвінка щодо місця роботи. Безробіття в країні дійсно проблема. 10% італійців непрацевлаштовані, п'ята частина населення на межі бідності. Тож грошова допомога найуразливішим верствам населення – непогана ідея. Втім, Італія зараз не в тому становищі, щоб розкидатися грошима. Економіка країни знову в рецесії. Державний борг сягає вже 133% ВВП. Це найгірший показник у ЄС після Греції. Втім, це не лякає популістський уряд, що прийшов до влади менш ніж рік тому. Дані за останній квартал свідчать про зниження внутрішнього валового продукту. Я очікую подальшого скорочення нашого ВВП. Але ми говоримо про минуле. Давайте дивитися у майбутнє. Введення базового доходу – не єдиний крок, за який критикують уряд Конте. Також в Італії знизили пенсійний вік до 62 років. Це на 4 роки менше для жінок та на 5 для чоловіків. І це знову ж таки додаткове навантаження на бюджет країни. Економісти прогнозують, що Італія може стати причиною наступної великої кризи в єврозоні. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». А що ж наші чиновники та нардепи? У Верховній Раді тільки розмов про вибори. Розмов та суперечок. Нардепи навіть не встигли робочий день розпочати, як уже пересварилися. Трибуну заблокували, перерву оголосили, пішли радитися та дарма. Не помирилися. Про амбітні плани та непродуктивні реалії під куполом далі в сюжеті. На півпорожній залі та в присутності членів Кабміну депутати урочисто відкривають 10-ту сесію Верховної Ради. Вона буде особливою. Цій трибуні слід пережити дві виборчі кампанії – спочатку президентську, а потім і парламентську. Під час сесії будуть відбуватись вибори президента України. І, колеги, я хочу всіх повідомити, я впевнений, що зал зі мною буде згоден. Хто не обговорює закон, а веде виборчу агітацію, я буду виключати мікрофон. І я впевнений, що зал зі мною буде згоден і підтримає. Я розумію, що ці кампанії будуть мати вплив на роботу і Верховної Ради України. Але хочу сказати, що вибори виборами, але життя країни потребує щоденних рішень, ефективних рішень і консолідованої позиції влади. Ми визначили ряд пріоритетів. Це питання безпеки і оборони, це питання розвитку національної економіки. Нам потрібно закріпити і продовжити процес децентралізації країни. І будь-які зміни будуть неможливі без підтримки українського парламенту. На внесення до порядку денного чекають понад 3000 законопроєктів. Утім, нардепи, провівши 2 тижні в регіонах, вигукують навперебій. Спершу розглядатись мають тарифні питання. Віддати український газ людям – раз. Видобуваємо ми 16 з чимось мільярдів, споживаємо 15 з невеликим мільярдів для населення і бюджетних установ. А друге – це ціна на газ. Ціна на газ з транспортуванням, з податками, з прибутком 30%. По бухгалтерії нашої державної газовидобуваючої компанії сьогодні на комфорті у людей складає 3 гривні 50 копійок. А людям наш газ продають по 8 гривень 55 копійок за кубометр. Вони зараз не включають в порядок денний ті питання, які найбільше потрібні сьогодні країні і людям. Радикали пішли далі. З першої ж нагоди заблокували трибуну. Де людям взяти гроші, щоб платити ваші космічні платіжки? Наша фракція блокує парламентську трибуну. Ми не будемо голосувати за жодний закон. Ми не дамо працювати парламентській трибуні, поки не буде прийнято рішення, яке ми кілька місяців тому зареєстрували, про зниження цін на газ, про відправлення відставку керівництва «Нафтогазу», про встановлення справедливої ціни на газ. В опозиції тим часом зареєстрували інші законопроекти і так само стали вимагати їх розгляду. У нас є 2 законопроекти. Перший – 9403. Згідно з якому розрахунки показують, що максимальна ціна газу для всіх категорій споживачів буде не більше 4900 гривень. У нас не буде такого, що людей заставлять закрити газ, якщо цей закон буде прийнято. Я бачу, що парламент не хоче його розглядати. Другий законопроект, 9527, вчора зареєстрований авторством моєго депутата Рабіновича, депутата Королєвської,
згідно з яким ми наполягаємо, щоб він був прийнятий і скасовано заборгованість, та яка виникла у людей внаслідок космічних тарифів і невиділення відповідних обсягів субсидій. У підсумку під куполом перерва, проте завершилася вона нічим. Кожен вибрав для себе відповідну тактику боротьби. Одні блокують трибуну, інші відмовляються голосувати за всі інші питання, поки питання тарифів на газ не буде внесено. На жаль, переговори, які продовжувались майже 40 хвилин, закінчились нічим в кабінеті у голови. Не хочуть ставити це питання в сесійну залу. Усі аргументи колег по парламенту у фракції коаліції сприймають із посміхом. Реагувати, вочевидь, жодним чином не збираються. Їхня вимога – це щастя для людей, це добра доля для кожного, це гарна квартира і так далі, і так далі. Зарплата європейська, ну це їхні всі вимоги. Ми будемо довго чекати. Якщо колеги не хочуть працювати, то змусити ми нікого не можемо. Вимоги, які ставляться в ультимативний спосіб, ну вони, знаєте, на кшталт, як терористам ставляться. Або-або. Це не робота парламентарів. В парламенті шукається завжди компроміс. Та замість компромісу в Раді провалений навіть порядок денний не те, щоб сесії, а тижня. І це при тому, що на четвер анонсують голосування за зміни до Конституції. Зміни до Конституції щодо закріплення в Конституції нашого напрямку руху в ЄС і НАТО, вони, безумовно, консолідують зал. І я знаю, що великі фракції парламенту збирають своїх депутатів саме на четвер. Ну а сьогодні все, на що нардепи знайшли голоси, так це заснування премій і стипендій Верховної Ради для молодих учених. За проект постанови проголосували 238 обранців. Катерина Лисенко, Лариса Зубенко, Володимир Самченко, Геннадія Нікеєнко. Подробиці телеканал Інтер. Сьогодні Генпрокуратура відкрила кримінальне провадження проти голови політради опозиційної платформи «За життя» Віктора Медведчука. Політсила вважає це політичним тиском. Подробиці в нашому матеріалі. Генеральна прокуратура відкрила кримінальне провадження проти представника опозиційної платформи «За життя» Віктора Медведчука. Приводом стала заява депутата народофронтівця Андрія Тетерука. 5 лютого 2019 року Генеральною прокуратурою України за зверненням народного депутата Тетерук Андрій до ЄРДР внесені відомості про вчинення Медведчуком ВВ кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 110 Кримінального кодексу України та частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України. Віктор Медведчук зробив гучну заяву на партійному з'їзді 29 січня 2019 року в місті Києві, заявивши про необхідність утворення так названого автономного регіону Донбас з утворенням власного парламенту та уряду, а також про закріплення такого статусу в Конституції України. Його план-концепція передбачає утворення на Донбасі автономного регіону Донбас у складі України. Він вважає, що такі домовленості по статусу Донбасу можливо досягти в чотирикутнику Київ, Донецьк, Луганськ, Москва. Проте сам політик під час своєї промови на партійному з'їзді опозиційної платформи «За життя» наполягав на виключно легальних діях в рамках чинного українського законодавства. Согласно плану концепції, який предусматриває створення на Донбасі автономного регіону Донбас в составі України, який предполагає устройство через органы государственного управления, такие как парламент, правительство и другие органы, которые будут осуществлять жизнедеятельность на Донбассе. Более того, третий принцип, который является базовым, это то, что наш план построен на Минских соглашениях, утвержденных резолюцией Совета Безопасности ООН, отвечает декларации нормандского формата, і, саме головне, діючому законодавству України. І вже є реакція Віктора Медведчука. Він назвав відкриття кримінального провадження політичними репресіями та ще раз наголосив, що діє виключно в рамках законодавства. Я можу сказати твердо убеждено, що моя принципіальна позиція, в тому числі в вопросі мирного урегулювання, вона є повною в соответствии з діючим законодавством. Более того, я сторонник реализации Минских соглашений. Именно в Минских соглашениях непосредственно речь идет о том, что украинская сторона должна принять ряд законодательных актов, в том числе и изменения в Конституции для закрепления там особого статуса. Минские соглашения утверждены резолюцией Совета Безопасности ООН, утверждены главами государств Нормандской четверки, предполагают на сегодняшний день тот статус,
о котором в том числе я и говорил на съезде. На съезде я огласил план-концепцию по мирному урегулированию, прекращению боевых действий на Украине, на Донбассе. И этот план-концепция является планом оппозиционной платформы «За жизнь». Власти это, безусловно, не нравится. Власть делает все для того, чтобы мир не был достигнут. Власть пытается сегодня применить репрессии в отношении всех. Під час виборчої кампанії поліція не допустить масових фальсифікацій та підкупу. Про це заявили в МВС. Крім того, правоохоронці зараз тренують співробітників виявляти різноманітні порушення виборчого законодавства. А в день голосування на дільницях чергуватимуть понад 60 тисяч поліцейських. Практично в кожному підрозділі уповноважені особи, починаючи від кримінальної поліції, наприклад, і закінчуючи там підрозділами Національної гвардії, є підготовка особового складу до роботи конкретних дій під час виборчої кампанії, як під час агітаційної кампанії до дня голосування, так і в день голосування. На день виборів буде безпосередньо залучено на виборчі дільниці понад 60 тисяч співробітників. Одного українського військового поранено сьогодні на Донбасі. Від початку доби бойовики били по наших позиціях 6 разів, зокрема із забороненої зброї. Під обстріл із гранатометів та кулеметів потрапила і наша знімальна група – Ігор Левонок та Вадим Ревун. Для їхньої евакуації армійцям довелося застосовувати бронетехніку. Репортаж із передової далі. Донеччина – передова в районі Авдіївки. Місцевість навкруги оповив густий туман. Утім, армійці застерігають – така погода підступна і небезпечна. Ворог поруч, і його зброя не мовчить. Закидують спадствольний гранатомет в ГП-25. І от зачастілось 82-й та 120-й міномет. Не минуло й кількох хвилин, як окупанти щиняють стрілянину. Работає вогонь. За мною. Хочеш жити, треба швидко бігати. Прямуємо в укриття. Армійці готуються до бою. Тим часом російські найманці посилюють обстріл. Надо опять пошли. Це робота ПКМ. Оце є якраз прохід підствольної гранати. О, ще один. Наші отримують наказ відкрити вогонь у відповідь. А туман, видимость 0, в принципе, 50 метров, больше под ногами ничего не видишь. То есть, если противник выйдет, то это на видимый, на живой контакт. То есть, придется уже лоб с ним. Не допускаем, чтобы он подошел на такое расстояние, чтобы не было потерь личного состава. Перестрелки с супротивником тривают. Над головами засвистели кули. Все пригнулись. О, не бьет. В принципе, наживым таким маленьким контактом и до самого вечера продолжаем. Выйти сейчас окопами, пригнулись и выходим потихоньку. Нас прикрывать там? Да, нас прикрывать. Выходим. Швидким кроком, але без метушні, армійці виводять нашу знімальну групу з передової. Тим часом ворог починає атакувати один з наших опорників. Там пішов взаємний бой. Позиція наживим контактом столкнулась з противником в районі Балтики. До безпечного місця нашу групу армійці доправляють на панцернику. Молимося за наших військових, адже за спинами в нас іще лунають звуки війни. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». У Комітеті Верховної Ради з питань соцполітики провели екстрене засідання щодо конфлікту навколо одеського санаторію «Лермонтовський». До наради долучилися представники Міноборони та оздоровчого закладу, що вирішили. Дивіться далі. Більше тижня минуло, як за наказом Міністерства юстиції в одеському санаторії «Лермонтовський» розташувались військовослужбовці. За участю поліції о 5-й ранку люди у формі заблокували доступ до закладу, а співробітників та пацієнтів вигнали на вулицю. Позор! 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 Позор!
Щоб розібратися в ситуації, Комітет Верховної Ради з питань соцполітики запросив на екстрене засідання представників Міністерства оборони. За їхніми словами, Мін'юст підпорядкував санаторій Міноборони. Втім, керівництво закладу впевнене, що це незаконно і заклад належить Укрпрофоздоровниці. Навіть якщо, скажімо, там правда і на стороні, теоретично на стороні Міністерства оборони, ночью з привлеченням такого кількості силовиків в такому форматі забирати имущество, якщо ти прав. І ти, як би, це ж не операція где-то за лінією розмежування, яка необхідна там наші вооружені сили. Це громадський об'єкт в центрі мирного міста Одеса. Нардепи в правомірності дій як Міноборони, так і Мін'юста сумніваються. Тож, аби розібратися, на чиєму боці правда, ініціювали створення тимчасової слідчої комісії за фактом силового захоплення Лермонтовського та звернулись до влади. Комитет сьогодні реєструє постановлення з обращенням к правительству. І ми направили во всі правоохранительні органи обращення від комітету з требуванням розібратися в ситуації, встановити здравницю і дати людям можливість проходити там реабілітацію, а не робити це очередним воєнним об'єктом. Разом з тим нардепи запропонували й альтернативу для Міноборони – передати у підпорядкування військовим оздоровчі заклади, що належать Верховній Раді, а Лермонтовський залишити цивільним. Все военным нужно отдать, но не нужно путать грешное с праведным. Коррупцию с поддержкой силовых структур, силовиков и наших уважаемых военных. Никаких олигархов на этой земле не будет. Никаких мілітаризованих об'єктів на цій землі не буде. Це буде земля, де люди будуть чувствувати, що таке мир. Місцеві жителі також впевнені, що події навколо Лермонтовського – не турбота про військових, а перший сигнал щодо намірів захопити земельну ділянку для подальшої забудови. Ірина Розова, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер». МОЗ без голови. Окружний адмінсуд столиці заборонив Уляні Супрун виконувати обов'язки міністра охорони здоров'я. Позов про відсутність у неї відповідних повноважень подав депутат від радикальної партії Ігор Мосійчук. Які причини такого рішення Феміди – всі подробиці в матеріалі. Ми робимо руханку. Лікувальна гімнастика реформи екстреної та первинної медицини. Вона виконувала обов'язки міністра охорони здоров'я протягом 2,5 років. Однак від сьогодні окружний адмінсуд столиці заборонив Уляні Супрун здійснювати повноваження очільника МОЗу. Причин декілька – перевищення терміну перебування на займаній посаді та наявність громадянства США. Згідно з постановою суду, відтепер Супрун має право виконувати виключно повноваження заступника очільника МОЗу. У відомстві вже консультуються з юристами. Сама ж Супрун від коментарів поки що утрималась. Відповіли на рішення Феміди в Кабміні. Там заявили, постанова суду, тиск на реформи, які тепер перебувають під загрозою, та висловили Супрун свою підтримку. Чого не можна сказати про суспільство, адже доволі часто громадськість обурюють незвичайні поради очільниці МОЗу. Зокрема, виклик швидкої невдовзі може стати для українців справжньою розкішю, адже лікарі до вас приїдуть тільки, якщо у вас буде температура 40, серцевий біль або проблеми з диханням. В іншому випадку, будьте ласкаві, телефонуйте сімейному лікарю. Коли ми обрали свого лікаря, сімейного лікаря, коли ми захворіємо, ми можемо подзвонити до свого лікаря, з ними по телефоні поговорити, як є причина, чому лікар повинен приїхати до свого пацієнта. Це, що було колись, що швидка надавала послуги первинної ланки, вже не буде продовжуватися. Швидка допомога має надавати екстрену медичну допомогу. Однак останнім часом кількість таких екстрених випадків стала значно більшою, адже в країні лютує кір. Згідно з останніми даними МОЗ, тільки за минулий місяць на неї захворіли понад 15 тисяч українців. Більше половини з них – діти. Проте в міністерстві вирішили епідемію поки що не оголошувати. Мовляв, показники ще недостатні, та й вакцина є. На відміну від літа цього року, коли в Україні не вистачало препаратів від ботулізму. Тоді Супрун поради давати не квапилась, а одного разу навіть втекла від журналістів. Чи так етично поводяться журналісти в світі? Чи вони так атакують людей і ставлять мікрофон і б'ють мікрофоном міністра? Думаю, що ні. Будь ласка, скажіть. Однак рішення адмінсуду про відсторонення Супрун може бути неостаточним, адже згідно із законом у неї є 15 діб на апеляцію. Оксана Григорєва, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер». Ситуація, що склалася в Міністерстві охорони здоров'я, прокоментував президент України. Петро Порошенко заявив, що не може давати оцінку рішенням суду, однак наголосив, Уляну Супрун має повну підтримку глави держави. Питання громадянства
відноситься до виключної компетенції президента України. Я нещодавно мав зустріч з пані Ульяною. І наголошую, пані Ульяна є громадянкою України, відповідно до указу, який підписав президент України Петро Порошенко про надання їй українського громадянства. Крапка. Пані Супрун має повну підтримку президента України. І я дуже ціную, що ми разом з пані Супрун зробили, разом з урядом, разом з парламентом, зробили в напрямку медичної реформи. Відсторонення Уляни Супрун прокоментував і засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Політик упевнений, після цього у відставку має піти увесь уряд. Ми давно пропонували відправити в відставку її та практично і весь уряд заслухати і після цього відправити в відставку. Я думаю, що уряд буде чіплятись за неї, тому що якщо її відсторонять, то це сигнал, що є правосуддя в країні, а його немає. І вони будуть тримати її, тримати цю американську громадянку, яка сьогодні робить гірше для країни. І ніякої медичної реформи немає. Я їздив по країні, по регіонам. Я бачив, що якраз люди всі обурені, люди всі налякані тими діями, які проводить Супрун. А вершина цинізму – це рекомендувати голодним українцям, які під сьогоднішньої влади стали жебраками, їсти не чорну, а красну ікру. Докладніше про наслідки медреформи одразу після реклами. Дочекайтеся.
І повертаємося до теми медреформи. Частина громадян якісні медичні послуги не отримує. У Вишгороді на Київщині бракує сімейних лікарів. Реальна кількість населення там чи не вдвічі більша за офіційні цифри, і останнім часом люди скаржаться на відмову лікарів підписувати декларації. У ситуації розбиралася Катерина Сривкова. Єдине місце у Вишгороді, де можна обрати сімейного лікаря і підписати декларацію – центр первинної медико-санітарної допомоги. Однак і там тепер відмовляють. Місцеві висловлюють обурення у соцмережах. Кажуть, записатися на прийом останнім часом украй тяжко. В місті Вишгороді у нас офіційно зареєстровано 23 тисячі населення. 16 врачей, які працюють у нас, чисто теоретично, абсолютно нормально. Но в связи з тим, що іменно в Вишгороді проживає населення більше 50 тисяч, звісно, врачей не вистачає. Щоб медиків вистачило на всіх, їх має бути хоча б 27. Тетяна – сімейний лікар. Більше вона вже не може набирати пацієнтів, адже не встигне їх оглядати. Для сімейного лікаря рекомендована кількість 1800. На сьогоднішній день в мене близько 2000. Чим більше пацієнтів, тим менше уваги можна приділити йому, і це впливає на якість надання медичної допомоги. Проте лікарі запевняють, медичною допомогою забезпечують усіх. Медицинское обслуживание получает абсолютно все. Подписанную декларацию или не подписанную декларацию. Тех людей, которые у нас по записи идут, а их принимают, конечно. А есть те люди, которые не подзаписывались, они пришли, могут говорить о том, что нас не хотят принимать, но это все неправда. Навіть якщо нових лікарів і знайдуть, для них немає робочих місць. У центрі жодного вільного кабінету. Ми звернулися до департаменту охорони здоров'я. Там запевнили, проблеми знають і над ними працюють. Майбутні кадри наразі вже закінчують інтернатуру. Забезпечити їм робочі місця має місцева влада. Сім лікарів, які навчаються в інтернатурі і прийдуть працювати саме в Центр первинної медико-санітарної допомоги міста Вишгорода. Ми будемо звертатися до Вишгородської районної державної адміністрації з тим, щоб вони працювали з забудовниками і в новобудовах виділялися приміщення для облаштування амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Проблему обіцяють вирішити протягом року, а поки що пацієнтам радять підписувати декларації з лікарями найближчих сіл – Хотянівки та Нових Петрівців. Катерина Сривкова, Валентин Біліч, Сергій М'ясоєдов, телеканал «Інтер». Трудова міграція б'є антирекорди. Молодь їде з України в пошуках кращої роботи, а також стабільності та соціальної гарантії. Про це говорять самі працедавці. Підприємці навіть розробили маніфест роботодавців і закликають владу підтримати ініціативу. Чи можна змінити ситуацію, розбиралися мої колеги. Упакування медикаментів. Вроцлав, Катовіце, Жешув, Лоць. Житло надається безкоштовно. Квартира – хороші умови. Німеччина, робота на складах, 7 євро на годину. Подібні оголошення про роботу в Європі заполонили соцмережі. У сусідніх Польщі і Чехії нашим громадянам пропонують високі зарплати і навіть безкоштовне житло. В пошуках кращої долі українці масово виїжджають за кордон, а Україна втрачає економіку, промисловість і найцінніше – людей. Майже кожен роботодавець уже сьогодні відчуває брак трудових ресурсів. Безумовно, коли сьогодні навіть Міністерство іноземних справ заявляє, що щомісяця до 100 тисяч наших людей від'їжджає за кордон, це для країни катастрофа. І якщо країна на це реагувати не буде, скоро в країні не залишиться нікого, хто буде працювати за станком, хто буде виробляти комбайни, хто буде виробляти турбіну, літак, гелікоптер, наших компетентних людей. Всі ці люди будуть працювати в інших країнах на іншу економіку. Як українцям залишитися жити і працювати в Україні? Це питання обговорювали керівники провідних підприємств і науковці під час проведення одноіменного круглого столу. І хоча бізнес уже зараз усіляко намагається утримати українців від трудової міграції до Європи, але без допомоги держави це неможливо. В основному це молодь віком від 20 до 30 років. Основний мотив, який спонукає їхати за кордон, там, по-перше, більша зарплата, друге, вони можуть за цю зарплату купити житло. Створити хороші умови праці, дати можливість вчитись і розвиватись. Деякі українські компанії вже вкладають кошти в навчання, в пошук тих, хто може і хоче працювати, однак цього недостатньо. Адже питання не лише в зарплатах. Типовий трудовий мігрант – це молодий працівник від 20 до 30 років. Зазвичай молодь їде за межі країни заради стабільності, соціальних гарантій, якісної медицини. Це те, чого поки що наша держава дати не може. Якщо сьогодні ми по трудовій міграції бачимо відплив робочої сили,
то ми маємо створити такі умови, щоб до нас люди хотіли їхати. Для цього, безумовно, ми маємо говорити про створення високопродуктивних робочих місць. Але цього, я переконана, недостатньо. Соціальна політика держави має таким чином формувати економічні пріоритети, щоб підтримувати легально працюючий бізнес в Україні. Щоб змінити ситуацію, підприємці розробили маніфест роботодавців України і закликають владу почути їхні вимоги. Всього в маніфесті 12 пунктів. Документ має спростити життя як бізнесу, так і працівникам. Головні завдання на найближчі роки – створення 2 мільйонів робочих місць, пошук нових ринків збуту, розширення українського виробництва. Богдан Журавель, Наталія Шумакова, Олексій Шматов, Сергій Єременко. Подробиці телеканал «Інтер». Декларація на захист свободи слова напередодні президентських перегонів. Національна спілка журналістів України звертається до всіх кандидатів на головну посаду країни із закликом підтримати документ про гарантії вільної роботи ЗМІ. У декларації 7 пунктів, зокрема, кожен кандидат має підтвердити, що не стане чинити тиск на медіа та використовувати силові органи задля переслідування. Сьогодні текст угоди підписала лідер Батьківщини Юлія Тимошенко. Ми стурбовані на сьогодні тими загрозами, які є для свободи слова. Ми вважаємо, що надзвичайним є стан з фізичної агресії щодо журналістів в Україні. Відповідно до нашого моніторингу індекс фізичної безпеки журналістів за минулий рік нами зафіксовано 86 інцидентів фізичної агресії щодо журналістів, за 2 роки 175. І відповідно ми вважаємо, що все ж на сьогодні в Україні системно є безкарні за атаки на журналістів, і ми відповідно хочемо і закликаємо політиків стати на захист журналістів. Я як лідер партії «Батьківщина», як кандидат в президенти, вважаю, що свобода слова, справжня свобода слова, без утисків, без маніпуляцій, без залежності засобів масової інформації від кланових утворень, це те повітря, яким взагалі дихає демократія. Терор проти журналістів – це така сама гібридна війна. І тому наша команда буде завжди стояти на захисті журналістів, на захисті їх життя, їх безпеки. Про неприпустимість тиску на ЗМІ говорить і опозиція. На офіційному сайті опозиційної платформи «За життя» повідомили про розгляд Конституційним судом справи про закриття інформаційних каналів «Ньюзван» та «112 Україна». Відповідну рекомендацію для РНБО ухвалив парламент. За словами депутатів, це порушення свободи слова та прав українців на вільний доступ до інформації. У політсилі сподіваються на справедливе рішення Конституційного суду та уникнення маніпуляцій у період президентської кампанії. Немає демократії, немає грошей. Європарламент пропонує позбавити фінансової допомоги країни, які прагнуть вступити до ЄС, але не дотримуються демократичних норм. Олена Абрамович розкаже більше. Згортається демократія, згортатимуться і програми фінансової допомоги. Щоб проголосувати цю резолюцію, її авторам довелося добряче попрацювати. Адже до неї було подано аж 300 поправок. Понад сотня з них від французького депутата-євроскептика Жан-Люка Шафхаузера. Документ передбачає не лише пильне стеження за поведінкою урядів, які отримують допомогу, а й чималу суму на такі потреби – майже 15 мільярдів євро. А ще на покращення іміджу ЄС в країнах-сусідах. Оскільки є багато людей, які не знають, що Євросоюз надає найбільшу допомогу їхньому регіону, представники ЄС у цих країнах і особливо самі реципієнти мають покращити інформування про використання європейських фондів, щоб громадяни знали, наскільки ЄС підтримує їхні країни. Народ має знати, за чиї кошти втілені реформи. А якщо раптом в Брюсселі помітять їх згортання, відхід від демократії, нехтування верховенством закону чи правами людини, має бути спосіб швидко зупинити фінансування, наполягають євродепутати. Програми Єврокомісії координують ці правила разом з сервісом зовнішньої дії ЄС. Критерії політики розширення будуть базою, на основі якої буде надаватися фінансова допомога. Затвердити цю пропозицію Європарламент має на сесії у Страсбурзі в березні. А щоб вона вступила в дію, нові правила повинна погодити також Рада ЄС. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Новини. Європейський бюро телеканалу «Інтер».
Світ на порозі нової ядерної гонки озброєнь. Угода, яку уклали 3 десятиліття тому Москва та Вашингтон про ракети середньої і меншої дальності, тимчасово втратила чинність. Америка ще сподівається її відновити, але в Росії договір фактично поховали. Чим це загрожує, дізнавався Дмитро Анопченко. Коли у 87-му тут, у Вашингтоні, Горбачов і Рейган підписали свій знаменитий договір, два недавні противники зобов'язалися знищити свої комплекси крилатих і балістичних ракет, не розробляти і не випробовувати їх в майбутньому. Цей договір проіснував 31 рік. Втім, зараз його дію призупинено. У минулу п'ятницю Дональд Трамп повідомив, Вашингтон починає вихід з договору. Держсекретар Помпео озвучив дедлайн. Мовляв, документ буде остаточно розірваний, якщо Москва не повернеться до його виконання протягом 6 місяців. Чому в зриві договору звинувачують Кремль? В своїй статті, опублікованій в російських ЗМІ, пояснив американський посол в Москві Джон Хансман. Російська сторона у середині 2000-х почала таємне розроблення забороненої договором ракети, провела льотні випробування. Сполучені Штати надали Москві значний обсяг інформації на підтвердження факту порушення угоди, зокрема географічні координати та дати проведення випробувань. Однак Росія продовжує заперечувати, що здійснила неправомірні дії. І це є грубим порушенням, яке російське керівництво мало намір тримати у таємниці. Хансман називає і останню можливість зберегти договір. Знищити всі згадані в його заяві російські ракети цього типу. Але вже зараз зрозуміло, цим шансом ніхто не скористається. Міноборони Росії сьогодні оголосило, навпаки, займеться розробкою нових видів зброї. За найближчі 2 роки планує створити наземний варіант морського комплексу «Калібр» з крилатими ракетами, а ще в ті ж терміни розробити гіперзвукові ракети великої дальності. Вашингтон має намір витримати паузу півроку, повідомили мені у Державному департаменті. Протягом цих 6 місяців Сполучені Штати будуть дотримуватися договору. Що станеться, коли цей строк спливе, теж зрозуміло. Ще в 17-му році Дональд Трамп підписав директиву, що дозволяє дослідження і розроблення нових оборонних систем. Конгрес вже виділив на це 48 мільйонів доларів, тому вже з осені Пентагон зможе відкрито переглянути свої ракетні програми. Світ зміниться. На нього чекає новий виток гонки озброєнь і, очевидно, інші домовленості щодо контролю за озброєннями, укладені ще в умовах біполярного світу, теж поступово будуть скасовані. І США, і Китай, і Росія вдосконалюватимуть свою стратегічну зброю. Для того, щоб коли-небудь знову класти масштабний договір. Але вже не тільки між Вашингтоном і Москвою, а з куди більшою кількістю учасників. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Як пройшла меса Папи Римського в мусульманській країні, чому в Китаї оголосили жовтий рівень небезпеки та звідки взялися медузи в Канадському озері, про це та інше в нашому огляді. Перша літургія Папи Римського на Аравійському півострові. Близько 135 тисяч вірян відвідали месу понтифіка католицької церкви на одному зі стадіонів Абу-Дабі. Молитви також слухали і декілька тисяч мусульман. Папа Римський закликав усі релігійні конфесії до об'єднання задля миру на землі. Тесла купує виробника суперефективних батарей. Ілон Маск підписав угоду про купівлю каліфорнійської енерготехнологічної компанії Maxwell Technologies за 218 мільйонів доларів. Окрім супераакумуляторів, Maxwell виготовляє ультраконденсатори – пристрої, які можуть накопичувати і швидко віддавати велику кількість енергії. Останнім часом фірма активно зайнялася дослідженнями в галузі батарей із так званими сухими електродами. Така технологія дозволяє підвищити щільність енергії, тобто радикально зменшити час зарядки і суттєво знизити ціну батарей. Густий туман накрив південні регіони Китаю. Там місцева влада оголосила жовтий рівень попередження. Видимість у деяких містах впала до 200 метрів. Метеорологічний центр тим часом закликає жителів країни відмовитися від користування власними автомобілями, а також уникати довгого перебування на вулиці. Чудернацькі крижані медузи. Жителі канадської провінції Альберта помітили у місцевому озері медуз, які замерзли в льоду. Берег водойми заповнили білі крижані диски незвичної форми. Фігури мають різні розміри та форми. Деякі місцеві жителі навіть назвали їх іншопланетними. Однак дивні істоти виявилися бульбашками метану. Через низькі температури вони піднялися з дна озера та замерзли у формі дисків. Несподівана весна в Румунії. На заході країни розквітли проліски. Минулі вихідні стали найтеплішими для цієї пори за останні 60 років. Місцями температура сягала 17 градусів вище нуля. Однак весняна погода в цьому регіоні довго не затримається. Зсередини тижня синоптики обіцяють похолодання.
Час вийшов. Переможці Оскара відтепер матимуть лише 90 секунд, щоб сказати подячну промову. На такі обмеження Американська кіноакадемія вдалася через брак часу. Адже вся церемонія повинна тривати не більше 3 годин. Обмеження ввели через збільшення кількості номінацій. Цього року престижну кінопремію вручатимуть у ніч на 25 лютого. Польща скоротила експорт яловичини, а ціни на м'ясо корів різко впали. Це наслідки так званого м'ясного скандалу. Польські журналісти на приховану камеру зафіксували порушення санітарних норм на одній з фабрик країни. Там забивали хвору худобу, а яловичину продавали в Польщі та експортували до країн ЄС. Тетяна Лугнова продовжить. Про скорочення експорту яловичини повідомив голова Асоціації виробників м'яса Польщі. Втім, які саме країни обмежили закупівлі, чиновник не уточнив. Як і не назвав розмір збитків, що їх уже зазнала галузь. Від імпорту поки що не відмовилася жодна країна, але багато держав скорочують його обсяги шляхом зменшення або скасування замовлень. Є і спроби домовитися про кращу ціну. Так званий м'ясний скандал спалахнув у Польщі наприкінці минулого тижня. Журналісти, які кілька тижнів під прикриттям працювали на бійні у Мазовецькому воєводстві, відзняли і продемонстрували шокуючі кадри. Вночі, аби уникнути ветеринарного контролю, там забивали хворих корів, які ледве стояли на ногах. Найдорожче, що ми втратили, це імідж, над створенням якого працювали багато років. Цей скандал завдав шкоди нашій репутації. За різними оцінками, зі скандальної бійні у продаж могло потрапити до 9 тонн неякісної яловичини. Третину експортували до країн ЄС. Зараз у Польщі працюють інспектори Європейського Союзу. Контролери відвідують фабрики та бійні і перевіряють їх на предмет дотримання санітарних норм. Делегація працюватиме до кінця тижня, а потім представить свій звіт. Тим часом у Польщі вперше за останні 6 років зафіксували випадок коров'ячого сказу. Ветеринарні служби країни повідомили Всесвітній організації охорони здоров'я тварин, що хвору корову вже вбили і утилізували. Тетяна Лугунова, Вячеслав Фролов. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є, а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.